Знайома усім історія знову оживає на екрані. І цього разу у італійській інтерпретації. Чоловік та жінка міняються тілами та пізнають одне одного з інших боків. Цього разу у комедії «Не твоє тіло», яка зараз йде у прокаті. На сайті IMDb стрічка отримала 6,6 бала з 10, а також була номінована на срібну стрічку як краща комедія. Проте поступилася місцем теж італійському фільму «Закону тут не місце». Для режисера цієї стрічки Сімоне Годано ця робота стала другою у кіно та першою повнометражною роботою. Починав же у кінематографі Сімоне з короткометражки «Ніяких орхідей». Хто ж знявся у головних ролях, дізнаємося прямо зараз. Популярна польська акторка Касія Смутняк, яку можна було побачити в стрічці «З Парижа з любов'ю», виконала головну роль. До неї на знімальному майданчику приєднався лауреат Венеціанського кінофестивалю П'єр Франческо Фавіньо. Також у стрічці знялася зірка серіалу «Борджа» Марта Гастіні та Андреа Брускі, відомий за серіалами «Медичі» та «Моцарт у джунглях». Сюжет фільму. Що, якщо одного разу ви помінялися тілами з вашою другою половинкою? Про це навіть не замислювалися Андреа і Софія. Якби не один експеримент, в результаті якого пара виявляє, що вони опинилися всередині один одного буквально. Тепер Софія – блискучий лікар, а Андреа – приваблива телеведуча на підйомі своєї кар'єри. Їм належить не тільки змиритися зі своїм новим тілом, а й приміряти на себе всі звички і знання один одного. Їй проводити важкі операції, йому освоїти журналістську професію з усіма витікаючими наслідками. Якого? Ти Андреа, так? Софія, як так вийшло? Ми повинні були лише дізнатись думки одне одного. Здається, ми помінялися тілами. Стрічка «Не твоє тіло» підходить для перегляду усією сім'єю, а також для побачення. А соковитий гумор та чуттєва мелодрама з кінотеатра імені Довженка перенесуть вас у світ казкових фантазій. Приходьте та дивіться цю прекрасну кінопрем'єру. Ви не пожалкуєте.